Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сьогодні ми завершуємо вивчення есхатологічної 13 глави Євангелія від Марка. І сьогодні нам із вами належить почути настанови Господа нашого Ісуса Христа про те, яким має бути устрій християнського життя, аби віруючій людині можливо було спастися серед зла світу цього. У попередніх читаннях ми вже чули откровення Спасителя про духовний стан людства у час Судного дня. Нам відкриті знамення й обставини, за які Христос прийде судити світ. І ось зараз ми отримаємо святоотцівську пораду про спасительну дію праведних трудів, які і в земному житті приносять користь і нам самим, і нашим ближнім. І для віку майбутнього готують світосяйні вінці для нашої душі. Послухаймо ж, як у Святому Письмі говорить про це Господь. Сказав Господь: про день той або час ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Пильнуйте, будьте насторожі і моліться, бо не знаєте, коли настане час цей. Подібно до того, коли чоловік, відходячи в дорогу і залишаючи свій дім, дав владу слугам своїм і кожному своє діло, і наказав воротареві пильнувати. Отож пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде господар дому, ввечері чи опівночі, чи як півні заспівають, чи вранці, щоб коли він несподівано прийде, ви не спали. А що кажу вам, кажу всім, пильнуйте. Через 2 дні мало бути свято Пасхи і опрісноків. І шукали первосвященники і книжники, якби взяти його хитрощами і вбити. Але говорили, тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. Євангеліє від Марка. Удостовіривши своїх учнів у тому, що всі пророцтва Божі неодмінно збудуться, Господь наголошує на тому, що про день той і час не знає ніхто, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець. Святитель Іоанн Златоуст зауважує, що таким чином Христос стримав допитливість учнів, утримав і заборонив їх шукати те знання, яке неможливо вмістити людському розумінню. Пояснюючи це місце Євангелія, святитель Григорій Богослов зауважує: для всякого очевидно, що і Син знає про те, як Бог, незнання приписує він собі, як людина. Це незнання про день і час пришестя Господнього спонукає нас із вами, возлюблені брати і сестри, завжди бути готовим, повсякчас бути уважним до себе, постійно перебувати у єднанні з Богом. Божественне Слово однаково приховало від нас і кінець усього, і рубіж для кожного, для того, щоб із кожним днем ми зростали, і, будучи прикликаними, прагнули йти вперед і забули те, що позаду. Оскільки кінець невідомий і завжди очікуваний, бо якщо хто буде знати точний день кінця, чи не почне він нехтувати насущним? Той же, кому таке знання недоступне, чи не почне готувати себе повсякденно? Тому і додав Спаситель до сказаного: отже, пильнуйте, бо не знаєте, в який час Господь ваш прийде. Узагальнена святоотцівська думка щодо пильності, спостереження за самим собою, така: нехай кожен постійно пам'ятає про свій обов'язок, нехай добросовісно виконує свою справу, яка покладена на нього сім'єю, суспільством і державою, як таку, що призначена йому самим Богом. Нехай не забуває і душі своєї, бо усі ми, возлюблені брати і сестри, подібні до слуг, котрі отримали від господаря дому кожен свою справу, як і сторож при воротах, якому наказано не спати. Тому нам усім належить бадьоритися духом, аби господар, нежданно повернувшись, не застав нас зморених сном. При цьому блаженний Феофілакт Болгарський зауважує, що ми маємо пильнувати і молитися, виконувати одне і інше, тому що багато людей хоча і пильнують, але проводять ночі не в молитві, а в худих справах,
Тож і сьогодні ми маємо почути призив Христа Спасителя пильнувати за своїм життям, чи благочестиве воно, та звершувати молитву до Бога. Ось яку настанову дає святитель Іоанн Златоуст відносно звершення молитовного подвигу. Вчіться молитися, примушуйте себе до молитви. Спочатку буде складно, але потім, чим більше будете себе примушувати, тим легше буде. Але що ж робити, запитаєте ви, коли немає духовного настрою для молитви? Ось як на це запитання відповідає схій-ігумен Псково-Печерського монастиря Сава. Не полишай молитви, коли ворог робить тебе нечутливим. Хто примушує себе до молитви при сухості душі, той вище того, хто молиться зі сльозами. Молитва необхідна для душі, як повітря для нашого тіла. Повноцінне духовне життя відкриває можливості для реалізації своїх талантів. Відтак постає цілком логічне питання про праведний труд християнина, наскільки він спасительний. Чи можна заслужити Боже благовоління добросовісним виконанням своєї роботи? Розмірковуючи про людський труд, преподобний Ава Ісаія дає нам чимало богомудрих порад. І навіть в контексті даного євангельського читання знаходимо такі його міркування про користь добросовісної праці. Труд по Богу буває помічником чеснот. Ледерство є матір'ю усіх пороків. А тому, якщо займаєшся ти своєю справою, то працюй старанно і з повною віддачею. Не намагайся дізнатися, хто більше напрацював за тиждень. Ти чи твій брат? Бо така допитливість безрозсудна. І що разом із братами вийдеш на послуг, не бажай, щоб знали, що ти більше всіх потрудився. Бо труд, що здійснюється в тайні, особливо для тебе сприятливий і богоугодний. Пам'ятаємо, возлюблені брати і сестри, що особливо цінний труд той, який спрямований для збереження Церкви Христової. Тому кожному із нас, як живому члену церкви, належить покладати свої труди для православної місії. Для одних це можливо через приклад доброчесного життя, для інших – через дар слова, сердечне співчуття і мудру пораду, втішання. Для когось утвердження церкви можливо через матеріальну допомогу нужденним. Та для усіх земні труди можуть і будуть спасительними, якщо вони звершуються заради Бога, во славу Його. Власне, такі справи і визначають рівень нашої релігійності, воцерковленості і любові до Творця. Сьогоднішніми словами Євангелія Спаситель навчає кожного із нас бути насторожі свого життя, перебувати в бадьорості духу, звершувати щиру, сердечну молитву та провадити справи добродійності і таким чином надбати нетлінні скарби для вічності. Нехай допоможе в цьому нам Господь. Благословенного та доброго дня, возлюблені брати і сестри! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.